Два автомобілі для двох обласних центрів зайнятості передані через компанію Deutsche Gesellschaft für Internationale Zusammenarbeit. Мета – забезпечити їх роботу у віддалених місцях регіону, де з тієї чи іншої причини вони не працюють офлайн, каже спеціалістка з розвитку професійної освіти програми розвитку ООН Валентина Смаль. Закупівля автомобілів здійснена у межах програми ООН з відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Німеччини. Призначення такого мобільного центру – мати все необхідне для того, щоб, приїхавши на місця, розгорнути роботу. Тобто це можна розгорнути намет, це Starlink, який забезпечить зв'язок, це планшет, це комп'ютер. Відповідна техніка вже передана центрам зайнятості. Сьогодні є дуже багато громад, які не можуть, не мають транспортної доступності, вони не можуть проїхати в центр зайнятості, отримати якісні послуги. Сьогодні служба зайнятості буде мати змогу поїхати до людей і надавати їм послуги якісні там. У нас вже сплановані графіки, куди ми будемо виїжджати. Це Баштанський район, це Миколаївський район, більше Очаківська громада. Відтак буде змога залучити більше клієнтів через живу інформаційну кампанію, каже Людмила Алпієва. Розуміємо, що знають ще не всі. Сьогодні у нас суспільно-корисні роботи, сьогодні у нас ваучерна програма, сьогодні у нас міні-гранти, мікрогранти і гранти для ветеранів. Коли ти бачиш людину, ти розумієш, що вона хоче, ти розумієш, на яку вакансію навіть її направити. Тому наші кар'єрні радники, спеціалізовані кар'єрні радники, будуть мати змогу вже вживу поспілкуватися з людиною і запропонувати їй весь повний спектр послуг. Про актуальність проєкту говорить і директорка Херсонського обласного центру зайнятості Тетяна Ніколаєва. В область планують направляти спеціальні групи. В цій мобільній групі буде фахівець з роботою з людьми, фахівець з роботодавцями, психолог, ну, водій. Є населені пункти, де зовсім немає ні світла, ні зв'язку, нічого. А люди потребують нашої уваги і допомоги. Аналогічні мобільні центри будуть передані також Харківському, Одеському та Донецькому центрам зайнятості, говорить Валентина Смаль. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв.